7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські окупаційні війська і надалі не дотримуються шкільного перемир'я. За минулу добу вони тричі порушували режим припинення вогню. Противник прицільно бив із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в районі Кримського та Водяного. У разі загрози життю українські захисники відповідали вогнем, аби змусити ворога припинити обстріли. Поновили бойовики обстріли на Приморському напрямку, де донедавна було порівняно спокійно. Докладніше з передової наші кореспонденти. Попри шкільне перемир'я, ситуація на сході країни за минулу добу лише погіршилась. Говорят, вроде вон залазили, пытались гранаты бросали. То есть они могут. Ну, пытались, да. Не, ну так просто, что тут же слева еще стоят пацаны, надо просматриваешь нас. Прикрываем, да, фланг. Да. Супротивник тут системно і з різних напрямків обстрілює українські укріплення. При цьому постійно змінює вогневі позиції. Через спекотну погоду, яка попри початок осені стоїть на Донбасі, тут постійно виникають пожежі. І цим активно користуються бойовики. Війна підпалів. Під час того, як противник обстрілює запалювальними засобами нашої території, виникає пожежа на ВОПах, ми виходимо її гасити. І в цей час починає працювати снайпер. А це вже позиції біля так званого Бахмутського шляху, що за Лисичанськом. Навкруги вирви від снарядів заборонених калібрів. Це результати ворожих обстрілів минулого тижня. Тут багато розривів з різних калібрів. Є і 120-й міномет, і танк, і 152-й. Другий калібр прилітав. Від початку шкільного перемир'я ситуація тут дещо стабілізувалася. Бойовики перестали використовувати важке озброєння. Проте щоночі українських солдатів вороги обстрілюють із кулеметів та гранатометів. Ворог постійно веде провокаційні дії, тобто особливо вночі, як тільки починає темніти. Все можливе, щоб наші відповідали їм. В умовах перемир'я. Одним із плюсів останніх тижнів стало покращення роботи спостерігачів ОБСЄ. Вони змогли потрапити в ті райони непідконтрольної території, куди раніше їх не пускали. Зафіксували нові факти порушення бойовиками домовленостей про відведення великих калібрів та інших бойових машин. Вжитими заходами ми зараз спостерігаємо, що СММ ОБСЄ вперше зареєстрували перетин російської колони українського кордону. СММ ОБСЄ воно не фіксувало збільшення. Це звичайна зброя, просто її знайшли врешті-решт. Наразі через активне розповсюдження бойовиками інформації про можливу ескалацію на фронті із 14 вересня об'єднані сили приведені у підвищену боєготовність. Руслан Сміщук, Вадим Равун та Антон Чиженка. Новини телеканал Інтер. Російські прикордонники затримали в Чорному морі українське рибальське судно «Яот-2105». Чотирьох членів екіпажу нині утримують на прикордонній заставі в Севастополі, повідомили в Нацполіції Криму, яка базується в Одесі. Громадян України незаконно затримали ще 28 серпня, але російська сторона повідомила про це лише напередодні. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. У Євросоюзі вирішили ще на півроку подовжити індивідуальні санкції проти російських політиків і компаній, причетних до порушення територіальної цілості України. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода в Брюсселі Рікард Йозвяк. За даними журналіста, інформацію мають озвучити завтра. Європейські дипломати продовжили санкції на 6 місяців. Про це офіційно буде оголошено в середу. Продовжили вони їх проти депутатів з Росії і сепаратистів на Донбасі і в Криму. Всього 154 людини і 44 організації. Дипломати ЄС підкреслюють, що з боку Росії не було виконано вимог для зняття санкцій. Курс долара перебуває в прогнозованих на 2018 рік межах, так каже прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, це відповідає запланованим макроекономічним показникам. Очільник Кабміну також закликав до консолідації української влади напередодні президентських виборів. Виборча кампанія і президентська, і парламентська наступного року дасть свій вплив на якість прийняття рішень. Але треба також і усвідомлювати, на мій погляд, що життя виборами не завершується, а воно тільки продовжується. І все те, що ми сьогодні будемо приймати і ухвалювати, нам прийдеться втілювати в життя. Новий навчальний рік у новому форматі. У деяких столичних школах відійшли від традиційного святкування Дня знань. Замість лінійки було живе спілкування, замість урочистих промов – розвивальні ігри, а замість парт подекуди з'явилися подушки. Івана Ілліна усе бачила.
Вона мріє бути діджеєм та провести вечірку на місяці, а ще хоче стати міністром екології або ж президентом. Своїми амбітними мріями шестикласниця Яна першого навчального дня ділиться із однокласниками. Адже замість довгих урочистостей у них неформальна бесіда. Від оновленого формату уроку дівчина у захваті. Лінійки, які зараз створились, ну ті, які вже зараз проходять, вони роблять дітей більш відкритими один до одного. Мені здається, що такі лінійки були б дуже доречними у всіх школах, не тільки у нашій. Теперішні лінійки дуже подобаються. Це щось нове, щось цікаве. У Київській гімназії східних мов лінійки у такій формі не новизна, кажуть вчителі. Адже практикувати нинішні нововведення розпочали ще минулоріч. Це цілий рік. Ми разом проводили дуже цікаві заходи, неймовірно. Це були незвичайні уроки, це були майстер-класи. Тобто діти не вперше знайомі з такою атмосферою. Comedy Woman ми робили у класі і квест. На уроках у нас були уроки типу сторітелінг. Дітям дуже було цікаво, коли мама розповідала урок математики, коли тато, наприклад, приходив і проводив урок китайської мови. Діти фактично заставили нас не залишатися в старих моделях. Вони захотіли чогось цікавого, незвичайного, і ми це підтримали. Нині ж планів у керівництва закладу побільшало. Змінити мають намір не лише формат уроків, а й оновити методику та процес викладання. І хоча для перших та одинадцятих класів офіційну частину святкування лишили такою, як раніше, усі інші школярі проходять квести, інтерактиви та спілкуються. Такі нововведення підтримують і батьки. Згадую свої лінійки завжди на 1 вересня. І не дивлячись на те, що я навчався в дуже хорошій школі, у мене класні вчителі були, з якими я до сих пір спілкуюся. Ну, це було завжди дуже сумно. Тут це дуже класно, тому що це формат постійного спілкування, комунікації з дітьми. Вони не просто сидять, дивляться, вони є активними учасниками цього дійства. Тому для мене це надзвичайно цікаво. Повертатись до повноцінних лінійок у цій школі не збираються. Обіцяють, попереду на школярів чекає ще багато нового та корисного. Іванна Ілліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Лондонська поліція підірвала авто поблизу офісу BBC. Про підозрілий припаркований мінівен повідомили співробітники телекомпанії. Підрив здійснили за допомогою самохідного робота для пошуку та знешкодження вибухових пристроїв. Під час операції місце оточили, а працівників BBC попросили не підходити до вікон. Що це був за мінівен, поліція ще з'ясовує. 9 людей загинули, ще троє зникли безвісти внаслідок повені у в'єтнамській провінції Тханьхуа. На півночі та в центрі країни кілька днів не вщухали зливи. Найбільше від негоди потерпають 4 північні провінції В'єтнаму. Там велика вода призвела також до численних зсувів ґрунту. Стихія зруйнувала майже 400 будинків. В районі лиха відрядили рятувальників. Щонайменше 5 людей загинули і 20 поранені внаслідок автокатастрофи в іспанському регіоні Астурія. Там напередодні автобус врізався в опору моста. Усі жертви – пасажири автобуса. За даними екстрених служб Іспанії, двоє людей перебувають у тяжкому стані. Зокрема, водієві ампутували ногу. Недбалість, яка спустошує, стали відомі подробиці пожежі в Ріо-де-Жанейро, що завдала непоправної шкоди світовій культурній спадщині. Там, нагадаю, дощенту згорів найстаріший музей Бразилії разом з експонатами, зібраними за 2 століття. Деталі цієї трагедії у сюжеті Аліси Орлової. Численні артефакти зі стародавнього Єгипту, твори греко-римського мистецтва та інших культур. Найдавніший у Південній Америці людський скелет віком 12 тисяч років. Уціліла під час виверження Везувію римська фреска з Помпей, кістяки динозаврів, метеорит. Це лише незначна частина експонатів, які зберігалися у Національному музеї Бразилії у Ріо-де-Жанейро. Загалом вже їх понад 20 мільйонів. Було. Утім, проти ночі у понеділок усі вони згоріли ущент. Мені здається, це все страшний сон. Сьогодні я лягла спати з надією, що коли прокинуся, усе це виявиться неправдою, просто нічним жахіттям. Будівля зайнялася у неділю близько 19:30 за місцевим часом, уже коли музей зачинили. На той момент там не було нікого, окрім кількох охоронців. Вони встигли вибігти. Приборкували вогонь 80 пожежників. Утім, до гасіння змогли приступити тільки через 40 хвилин. Два пожежних гідранти виявилися непридатними, тож воду довелося брати з озера неподалік. Відтак локалізувати пожежу вдалося тільки зранку, тому врятувати пощастило небагато.
До ліквідації наслідків пожежі ми будемо залучати працівників музею. Хто знає, можливо, нам вдасться врятувати бодай якісь деталі, які мають велику історичну цінність. Що спричинило пожежу, з'ясовують правоохоронці, але основною причиною вже назвали роки недбалості. До того ж, кілька років тому влада різко скоротила бюджет, який виділявся на потреби музею. Цього року він, до речі, відзначив 200-річний ювілей. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Ну і на цю годину все. Наступний випуск новин о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.